Збірна України з легкої атлетики повернулася додому з чемпіонату Європи, який завершився у швейцарському Цюріху. Вже традиційно в одному з терміналів аеропорту Бориспіль спортсменів зустрічали фани та близькі з оберемками квітів і привітаннями. Поздоровляти наших спортсменів є з чим. Збірна України з легкої атлетики посіла 7-е місце в медальному заліку, виборовши 2 золоті, 5 срібних та 1 бронзову медаль. Першою нагороду до скарбнички збірної поклала Людмила Оляновська, якій не вистачило лічених секунд, аби здобути золото. Я їхала туди за медаллю. Ну, яка це вже була? Це вже другий питання. А от туди іменно за медаллю їхала. Утім, медалі найвищого гатунку наші атлети все ж привезли. На континентальній першості не було рівних Богдану Бондаренку у стрибках у висоту. Разом із товаришем по збірній Андрієм Проценком вони стабільно сильні в цьому сезоні. Українці забирають золото і срібло. Цього разу не стали на заваді ані примхи погоди, ані покриття. Чуть-чуть тяжеловато, тим більше там було покриття резинове, непривичне. Такого нігде я не бачив. І в мокру погоду я не мог ніяк приспособитися до неї, до прыжкам. Мислі багато було різних, але, звісно, я знав, що я готов добре і намагався зробити все, щоб преодолеть цю висоту і боротися за медалі. Ольга Саладуха не залишила шансів суперницям у секторі для потрійного стрибка. Вона втретє поспіль захистила титул чемпіонки Європи. Емоції самі, звісно, хороші. Я хотіла захистити цей титул, піднятися, наконець, на найвищу ступеньку і доказати тим, що Саладуха є, Саладуха нікуди не ділась. Конечно, те события, которые происходят в стране, в нашем доме, в нашем городе, это очень страшно. И вот сейчас, я говорю, на пороге растерянности, я не знаю, куда мне возвращаться домой. Сначала, с самого начала мы были в хорошей форме. Просто что вся это давление, наверное, все это немножко мешает. И, конечно, мы рады, рад тренеры, рада моя семья, що ми це зробили. Не приховує радості і рівнянка Ольга Земляк. 2 срібла з бігу на 400 метрів і в складі жіночої естафетної команди – чудовий результат для головного старту сезону. Повністю це все не розуміємо, тому що це було надзвичайно динамічно. І думаю, з часом ми вже переспимо з цією думкою, що все закінчилось, що основний старт сезону вже закінчився. І ми, я вважаю, виступили досить достойно, наша команда. Задоволені виступом збірної тренери, враховуючи те, що на сході нашої держави війна, змагатися спортсменам доводиться не тільки суперниками, а й з внутрішніми переживаннями. Тренера і команда всі дуже довольні виступленням. Устали вже соревноватися, устали, але чемпіонат у нас закінчився на хорошій ноті. Владислав Красніцький, Владислав Рахубенко, телеканал Київ.